Шар ж мистецтва, яке об'єднує у собі гумор, портретні намальовки та бачення художника. Саме про шаржі будемо говорити з художником, який вже прийшов до нашої студії, Валентин Назаренко, член Національної спілки художників України, викладач дитячої художньої школи номер 2. Отож, пан Валентин знає точно і малював вже не раз шаржі. Ми зможемо їх також навчитись помалювати. Раді вас бачити, Валентин? Я теж вас. Ну, гарний настрій завжди. Спасибо большое, пригласили ще раз. Всегда рад з вами бути. Дарить людям радость и счастье, умение рисовать. От этого еще настроение будет больше подниматься у нас. Тема шаржи. Я, честно, про себя могу сказать, что как бы не считаю себя таким прямо асом шаржа. Ну, как бы я получил больше академическое образование художественное, и то, что как бы я вижу, у меня рука уже как бы сама приучилась. Но жизнь как бы меня показала, что есть другие ходы в жизни, и стал как бы изучать, потому что как бы не нашел такого, где бы могли преподавать именно рисование шаржа. Тобто це шаржі просто з'являється з якогось бачення художника, так, щоб надати, ну, якогось обрису, так? І от багато різних, звісно, стилів є, іменно рисування шаржі, тому що шарж – це що? Це змінення реальної натури, яку ми, ну, нормально бачимо. Її як-то видоизмінять, немножко приукрашати, щось преувеличувати. І от багато художники використовують якісь свої образи. Да, от зараз ми можемо бачити приклади. Це я рисовал на набережной людей, знакомых. Кстати, это художника портрет был рад счастлив. А він задоволений залишився. Ну, да, конечно. Тут, знаете, головне ж не образити, тому що да. Зробиш щось таке, намалюєш, ну, от даже Саудовской Аравии рисовал, то есть для заграницы. А я бачу, ви його намалювали таким не дуже то... Нічого такого особливого не змінили. Ну, тут уж надо, да, как бы, и чтобы дивитися. Понравилось, ну, да. Щоб не побили, я зрозуміла, ну, боїтесь. Есть, да. Щоб понравилось. І, звісно, буває, це от були закази по інтернету, і там на время треба було робити шаржі по фотографії людей. І коли відсилаєш готову роботу, вже там за час, наприклад, треба зробити, там буває, що коректують. Говорять, там чого-то вистачає, чого-то не вистачає, чого-то треба залишити, чого-то вбрати, змінити. Вот. Множество, звісно, є різних і стилів рисування шаржі, і різні матеріали можна використовувати. Что я для себя увидел и понял, как вот рисовать шаржи, например. Да? Во-первых, это лицо не должно быть как бы сильно похоже на реальность. Да? Вот если рисовать, обычно мы привыкли, что у нас между глазами расстояние равняется примерно одному глазу тоже. Вот если лицо брать. Вот. И нос, ну, обычные параметры человека, если так рассказывать, да, когда мы делим лицо на три равные части, это у нас будет подбородок, нижняя часть, нос и брови, и рост начинается, где рост волос. Вот. Это обычно нормальные пропорции человека, лица. Да? А если для шаржи, то есть такой интересный принцип, я увидел, что представим себе, как будто бы нос – это гирька, которая свисает, скажем, и вот она дальше опускается, и тогда глаза у нас становятся ближе. Например, вот немножко это как бы изменяется тогда лицо. Полностью треба изменить геометрию. Да, вот представить себе можно вот такие вот как веревочки, притянутые к глазам и к носу. И вот когда у нас нормальные глаза, да, все нормально с лицом, а если мы делаем чуть больше ниже нос, то тогда глаза соединяются ближе, не сходятся, да. А если наоборот, скажем, нос ближе к глазам рисовать, то у нас получается нос ближе, и тогда глаза у нас как бы наоборот расходятся. Ну, не у нас, там, а в шарже. Страшна техніка, слухайте, я не знаю. Тут треба не просто, я думала, можна малювати як завгодно, аби тільки це було трошки схоже, вловити якісь риси характеру, показати, збільшити ваш ніс, наприклад, чи зменшити ваші очі, я не знаю, там, витягнути щось, ну, тобто, трошки бути фізіогномістом. Да, тут ще дуже багато залежить, крім як фізіогноміст, смотрим на лицо, да, якісь особливості замічаємо. Тут ще треба як психолог працювати і розуміти чоловіка, наскільки він згодиться на те, щоб там змінити його якийсь характер. Точно, Валентин. І це буває дуже навіть не завжди срабатує, ти не завжди попадаєш. Вот. Ну і можна виходити тоді просто на красивість лінії. Я навіть як-то обращав увагу, наприклад, в Інстаграмі, американські художники-шаржисти, якими вони використовуються там фламандами,
мастерами-маркерами. И хотел заказать именно тот маркер, который, ну, к сожалению, его уже сняли с производства. И поэтому сейчас еще что-то похожее. И вот смотришь там на красоту линии, чтобы это была красивая линия. Вот. Но я, опять же, еще могу повторить, что я не сильно как шаржист, я больше как художник, можно сказать, эксперименталист. Да, вот мы сейчас можем видеть наши работы, которые... Работы шикарні, роботи, справді, завжди у вас... з виставки забрали. Неймовірні роботи, завжди вот. Вони беруть участь у виставках, і великий результат, серйозний є. Ми знаємо, Валентин Назаренко справді чудовий художник, але сьогодні така для вас задача, знаєте, показати не зовсім вміння, а більше... Створити настрій, можливо. Да, ось так. Для настроєння цікаві такі от мілки. Я собі купив цвітні, різноцвітні. І їм цікаво рисувати. Вони називаються воскові. І представляв собі, от взяв з собою на пленер і думав, що їм можна рисувати, там, робити якісь пам'ятки, робити світлі лінії, і які, якщо акварелью заливати, то вони не будуть розтікатися і будуть тримати свій цвіт і тон. И для меня было неожиданностью, что это вдруг оказалось не так. Они размываются от воды. И вот мне интересно сейчас даже вот сейчас на передаче, может, поэкспериментировать и сделать разноцветные. Я вам тоже, Юля, если хотите присоединиться, звичайно, можно попробовать. Звичайно, я спробую. Я не знаю, правда, как это робиться, але я думаю, что вы сможете подсказать. Разными цветами делаем, можно разные цвета, какое-то изображение, может, просто закрашивать один цвет, а потом другой цвет. И мы попробуем кисточкой. Но мы шаржи же малюем, правда? Да. А шаржи может быть колеровым. На этом можно шар спробовать, можно человека, портрет какой-то рисовать. Я зрозуміла. А потом ми попробуем основу. Еще да, основу цветовую, может быть, она окажется и фоном будет, и можем сделать потом черным уже какой-то контур узнаваемости. Так, ну это же будет гарно. Мы на яскравому тлі можем намалювати людину. Да. Ну, трошки, звичайно, вона буде неправильної форми, ну, її обличчя. Але нічого, це теж працює, і це завжди класно. Так, мені так сподобалося. Вони так добре малюють. Вот, і навіть такі... приємно, вони самі як будто би рисують. Беріть інші цікаві цвіта, дуже. Вони скользять, дуже цікаво. Так, зараз спробуємо. Можна ж додати, зробити там жовтий, оранжевий, якісь такі от тлотики зробити, щоб видно було, ага, вони так відкриваються, так? Так, да. Колпачок відкривати і висовується, як помада. А, все, губна я зрозуміла, помада. Зрозуміла. Ну так, ми зробимо поки що тло, а на цьому тлі можемо потім помалювати. А, Валентин, я все одно ж керуючись тим випадком, який зараз є у нас, і бачу ваші роботи, хочу сказати, що у вас з'явилися просто натхненні роботи. Це, мабуть, літо, так? Да, это і... этим летом їздили на різні, можна сказати, пленерні і навіть дослідницькі компанії. От їздили на остров Кадачок у нас, де раніше були козаки, пороховые пагорбы, так называемые, это когда раньше там хранились порох на, и как бы этот совмещенный вид. Вот. И выезжали на речку Сура, вот, наш Днепр акварелью. З таким похмурим справді, небом. Справді, таке небо. Ну, небо мене завжди зачаровувало. У ваших роботах воно просто неймовірне. Ось, давайте потримаємо трошечки, щоб змогли подивитися ще і насолодитися цією красою наші глядачі. Воно просто у вас неймовірне. І так все написано, як, знаєте, на одному диханні дивишся і насолоджуєшся цією роботою і споминами про літо, про такі чудові дні. Ну, все, все просто неймовірно. Знаєте, такі роботи можна виставляти спокійно на виставку, так, і не думати. А довго працювали? Це ж акварель, так? Це акварель, да. Ну, где-то, наверное, сказать так, если по часам все суммировать, ну, часов 5, например, там, скажем. Так, да. Витратили зовсім таки небагато часу. А есть вот такие, которые быстро делались, это вот этим летом открылся такой, можно сказать, сезон, или как яхт-арт-яхт, где, когда мы ездили, гарно. Плавали на яхтах, и это Галина Шевцова, Людмила Юрик, Юрьевна Одинник, с будинком эстетства. Тут Евгений Анискевич есть на яхте, вот плавали с нами. И вот эти все зарисовки, они, естественно, быстро все делаются. И вот дуже с использованием гарно. Этого интерес фломастеров, вот, и такое запечатленное состояние тогда этих походов, очень интересно. Дуже гарно, дуже. Мы повертаємось до шаржів, тому да. Що сьогодні тема шарж, і нам треба встигнути зробити шаржі. Ось таким чином можна побачити, як от готуються шаржі. Ми бачимо, що
що люди задоволені, але тут видно, это що немає... Це ученики. Я своїх учеников спочатку тренувався, учився рисувати шаржі на учениках. Потім вже стали приглашати на різні мероприятия, на дні рождения, корпоративи. Вот. Ну і хорошо, все получалось, Валентин, нравилось. Ну скажіть, шарж дуже швидко можна намалювати, так? За 5 хвилин намалюєш шарж чи ні? Ну, можна, да. А давайте спробуємо. Ну от в нас зараз, дивіться, 5 я хвилин. Я вас рисував уже, виходить, доволі таки часто. І більше получалось. А я буду сидіти, дивитись, а я буду вас малювати. Хорошо, добре? Давайте попробуємо. Тільки я, ви ж розкажіть, як, з чого ми починаємо? Так, я можу вам показати свій профіль. У мене там, наприклад, якісь черти, да, там підбородок висунути, нос може чуть длинноватий. Да? От так, можна з цим працювати. Цим... Тривольна форма голови. Ви малюєте чим? Берете одразу олівець і олівцем, так? Чи да, бувають фломастером, можна карандашом. Ну, якщо чувствуєте нету уверенності в себе, то можна карандашом почати, і потім вже там фломастером. Ну, ой, так. яка ж це задача, нічого, нічого. Да, буває карандашом, але легко і просто. Ну, у кого-то от це дійсно смотрится, як у больших мастерів, легко і просто. Но на самом деле тут включається ще, крім того, що ми бачимо, ще і включається мозок, як це можна змінити, і щоб було красиво, і щоб це, типу, ще... Ви знаєте, Валентин, как бы, не... добре, що це шарж, можна намалювати великий да, ніс, можна, і ніхто можна. Тобі не скаже, що це неправильно. Да, скажеш, просто це заранее шарж. Предупреди. Или, да. И как бы это дает возможность так, экспериментировать. Так, так. Очень красиво, интересно бывает, когда там большие губы. У девушек красивые большие глаза, если делать. Это часто ага. нравится. Вот. Ну, может, знаете, очаровательная... ваши шаржи допоможуть якось змінитися. Не знаю. Да, вот так читаю еще разные произведения, там, где пишут о том, как художники меняют судьбу людей, когда они нарисуют то, что видят, или как бы человек мог представиться перед лучшим взором, да, как лучше стать. И тогда люди как бы меняются и благодарят, бывает, там, этих художников, которые так вот изменили их судьбу, и характер их изменился. Ой, Валентин, я думаю, показывать вам, чи не показывать? Показывать. Ой-ой-ой. Ну, не знаю. Але нічого, знаєте, найголовніше – це не боятися. Я думаю, так. Так, да, не треба боятися, я все розумію. Я думаю, зрителі теж будуть розуміти. Звичайно, звичайно. Это так. Большая смелость. Во-первых, прежде всего, тут должна быть смелость, да, которая, как говорится, и открывает. Ну, а як же. Так. Ви малюйте. Ми потім подивимось. Это, как можно сказать, такой батл, да, как это сражение, кто как кого нарисует. Так, батл. У нас сьогодні батл. Художественный. Але ж треба знати якось людину, якщо вона чимось займається, треба домалювати. Можливо, вона вміє щось добре говорити, так? Можливо, вона вміє класно малювати. Тоді ми її можемо... От я пробую зараз використовувати, крім потім, якщо нарисували ми карандашами сам контур, то у нас... Ось такі, бачите, які роботи. А в окулярах. В окулярах дівчина була. Це ж, мабуть, з тих ваших робіт, коли дівчини... довго ви працювали над ними. Тут швидко, тут видно. Много раз некоторые переделувались. Это были заказчики з різних стран. Я зрозуміла. Тобто людям хочеться бачити себе трошки не такими, так? А от це я експериментував, пробував, коли стоп-кадр робив в кіно, фільмів актерів брав, і їх рисував уже шаржируя, от якісь підчеркивая. Зараз спробуємо з вами, я побризгую водичкою, і воно буде розмиватися. Добре, давайте. Спробуємо все це зробити. І от можна кисточкою розмазувати і робити... А дивіться, мені, знаєте, що цікаво? Мені цікаво, що ж робити потім з... нашим основою, з нашим портретом. Якщо це, наприклад, вже готовий шарж, але ми ж бачимо, що він слабенько намальований, я маю на увазі, що недостатньо нам контуру і хочеться зробити яскравішу основу, то що тоді? Ну, спочатку ж робиться контур, да, а потім вже буває, використовують ті ж самі і воскові мілочки, і пастель розмивають, додають вже об'єм, цвіт. Чтобы это было ярче, и тогда бывает людям еще более веселее, цветное и радует.
Угу. Ну, тобто не треба зараз зациклюватись на тому, що робота намальована олівцем, так? Ще інтересно буває спрашувати у чоловіка, чим він займається, чим він по житті, що він любить робити, да? І тоді можна якісь вносити в рисунок ще елементи, які как бы, його підчеркують характер, його інтереси, його заняття. Так, звичайно, так. Мені ще, знаєте, тут хочеться якось так написати, я знаю, тут, наприклад, ось так, ось тут написати, ось так, не знаю. Я знаю, як ви підписуєтесь. Ой. Вам нічого, можна поміняти карандаш. Бачите, олівець, не витримав олівець. Ага, від сильного цього. Так, а знаєте чому? Тому що довелося малювати на роботі з пастеллю. От якби не було, вона не дає можливості. Так. Ага. От видите, як узнали з допомогою. Нюанси є, так, так, так. Ось так. Проб і ошибок ми можемо узнати, як краще, які варіанти. Ну, я думаю, що, Валентин, у нас з вами вже майже вийшло все. Звичайно, що цю роботу нам би краще допрацювати. Тому що часу не так багато, але це все одно робота, яка швидко виготовляється. Не треба на ній робити якихось серйозних акцентів і вимальовувати. Це все от так, як повинно бути. І все. Ми допрацювали її і на тому завершили. Ось так ми зараз трошечки зробимо, я тут зроблю трохи основу, так? І покажу вам, що вийшло, тому що часу залишається не так багато. Я вам покажу, що у мене туди вийшло. А ви мені покажете, що у вас. Скажемо, що ми молодці. Валентин, ну що, ми з вами вже будемо завершувати. Я зараз маю надію, що, так дуже сподіваюся, ви підглядали так одним оком і бачите, що тут виходить. А я зараз покажу ще глядачам. Що тут вийшло? Ну ось він, великий художник Валентин Назаренко. Будь ласка, дивіться. Ось те, що у нас вийшло. Ой, ось так. Ось такі шаржі, клас. Супер, Валентин. Ну, я не знаю, чи вас хтось вас так малював, Валентин. Ну, але мені подобається. Мені кожен раз я збираю колекцію, роблю різних, хто людей мене рисує. У мене вже буде приємна ще одна картина від вас мати. Дуже буде приємно. Я сподіваюся, що ви себе пізнали. Це ви, Валентин. Тому я вам подарую цю роботу. Дякую дуже вам. А глядачам хочеться, звісно, побажати гарного настрою. Нехай ці шаржі будуть у вашому житті. Малюйте своїх близьких. Не бійтеся нікого образити. З першого разу, можливо, не так вийде все добре, але я думаю, що вони вас зрозуміють. А з радістю хотіли ми сьогодні бачити в студії Валентина Назаренка. І ось ті роботи, які він приніс, справді надихають на звершення, надихають на те, щоб щось іще працювати, малювати і справді мати гарний настрій. Отож, не залишайте телеканал відкритий, дивіться, а ми завтра зустрінемось з вами о 13:30. До побачення. Спасибо, до побачення.